В Одесі прокуратура оголосила війну орендарям міських пляжів. В судовому порядку вимагає, аби комерсанти звільнили узбережжя через виявлені порушення. Що це, спроба навести порядок чи переділ прибуткового бізнесу? Думки сторін збирали мої колеги. Пісок, заставлений платними тапчанами, шатрами, вкритий дерев'яними настилами, а на них бари, ресторани, атракціони. Курортникам часто навіть прилягти ніде, щоб позасмагати. Тож багато хто змушений або перебиратися на брудні громадські пляжі, або тулитися на задвірках комерційних зон. От, якщо ви самі подивитеся, то по уголкам люди, як бачиш. Ми, як мишки. Я вважаю, що тут немає... доступного відпочинку для середніх слоїв населення. Прокуратура проаналізувала всі скарги, порушення і подала до суду на 36 підприємців, які орендують пляжі міста. Вимагає негайно розірвати договори. В результаті комерсантів можуть вигнати приблизно з половини території Одеського узбережжя. Прокурор показує, ось, наприклад, типові порушення правил експлуатації. На пляжі немає рятувальної станції, медпункту, а дерев'яні будівлі незаконні. Коли орендар хоче розмістити будь-яку споруду, він має узгодити схему її розміщення на орендованій ділянці пляжу. В даному випадку, безпосередньо на цьому пляжі, наприклад, схема така не узгоджувалася, і орендарем самовільно було розміщення вказаної споруди на свій розсуд. Підприємці коментувати судові позови не хочуть. Громадські ж працівники до дій прокуратури ставляться скептично. Версії дві. Або центральні органи влади з місцевим керівництвом не поділили сфери впливу, або в Одесі готується переділ ринку пляжних послуг. І якщо так, то навряд чи звільнене на узбережжі місце займуть сумлінні приватники. Скорее всего, да, таким образом пытаются выяснять, кто здесь за главного, кто тут хозяин. Это очень напоминает ту же картину, которая обычно происходила здесь. То есть приходят новые, но процесс один и тот же. В одеській мерії версію такої змови заперечують. Ну уж слишком много тогда в ветвей власти вовлечено вот в этот весь процесс. И исполнительная ветка власти, и надзирающая, да, там, и судебная. В результате, как бы, ну очень большой заговор. Перші позови проти орендарів пляжів прокуратура вже виграла. Обіцяє на цьому не зупинятися. Тим часом навіть при побіжному огляді Одеського узбережжя проявляється ще купа проблем. На пляжі Аркадія поряд з відпочивальниками видно трубу, якою стоки зливаються прямо у море. Через це на поверхні величезна бура пляма. І серед усього цього купаються люди. Поліна Спасенко, Андрій Анастасов, Ігор Михоношин. Новини телеканал «Інтер», Одеса.